вітає Губалецька гімназія. Наші щирі слова та поздоровлення лунають українським воїнам-захисникам. Захисники на нашій землі, але далеко від дому й родини. Ви, на жаль, превеликі, все ще бороните рідний край. Тож нехай ваше серце додому полине, а до вас хоч на хвильку завітає святий Миколай. Покладе під подушку, поки будете солодко спати, міг удачі й щастя, щоб постійно з вами були. А іще календар, де відмітить повернення дату, щоб у колі сім'ї ви в добрій, достатку й у мирі жили. Ходить Миколайко від хати до хати, гостинцями хоче усіх обдарувати. Славні янгулята йому допомагають, двері та віконця справно відчиняють. Любий отче Миколаю, ти усе про мене знаєш. З висоти небес спустися, серце лагідно торкнися, освяти його любов'ю, подаруй душі здоров'я. Буду чемна і слухняна, все робитиму старанно, хочу очі, як і ти, мир і радість всім нести. Святий отче Миколай, захисників наших не минай, подаруйте їм потіху і торбинку повну сміху, і здоров'я для родини, перемогу для України. Мій святанький Миколай, приходь швидше, я благаю. Я до таба помолюся і тихенько пригорнуся. Щастя дай моїй родині і коханій Україні.